Без дронів на фронті нині ніяк. До міської ради за потребою у безпілотниках звернулись військові. Наші з вами земляки. За збігом обставин обидва Олександри. Двом бригадам передали військове обладнання. 30-й окремій механізованій бригаді імені князя Костянтина Острозького та 1-й президентській бригаді оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка «Буревій». Черговий транш допомоги передаємо сьогодні нашим Збройним силам України. Хочу подякувати перш за все хлопцям за те, що боронять нашу країну, боронять нашу землю. Сьогодні передаємо 3 Мавіка, 2 3Т і 1 звичайний Мавік нашим підрозділам Збройних сил України. Хочу подякувати депутатському корпусу, хочу подякувати всім містянам, які вчасно сплачують податки і збори. Дані Мавіки куплені по програмі підтримки Збройних сил України за кошти міського бюджету. Я вже не пам'ятаю по кількості, скільки ми їх передали, але на цьому не зупиняємося, надалі будемо допомагати. Тому щирі слова подяки військовослужбовцям нашим. Хлопці, дякую вам. Дякую вам. За те, що бороните нашу землю, а ми надалі будемо допомагати. Тому всіх прошу долучатися до допомоги Збройним силам України. Ми в тилу повинні допомагати, повинні працювати. Тому всіх закликаю. Будемо разом наближати нашу перемогу. Дозвольте вручити вам подяку від 1-ї президентської бригади «Буревій», бригади гвардії наступу. Подякую за вашу активну громадську позицію і за підтримку мого рідного міста, нашому підрозділу. Дякую, Саш. Дякую. Дякую.